Глухенькому і продовжуємо. Ювілейний штраус в опереті. Напередодні новорічних і різдвяних свят в стінах Національної опери лунає музика легендарної сім'ї композиторів. Чим здивує фірмовий концерт музичного театру і які номери будуть вперше представлені в Україні? Дивіться в сюжеті Миколи Полосіна. Близько 100 прем'єрних номерів, більше 30 новинок, які вперше виконувались в Україні, та тисячі відданих шанувальників. За 10 років Штраус-концерт подарував глядачам вражаючу феєрію музики, співу і хореографії та став одним з найочікуваніших в афіші театру. Оперета взагалі це особливий настрій, да? Це свято, це кохання, це музика, це якісь гарні вчинки, дуже гарні костюми, чоловіки гарно вдягнені, букети квітів. Ну якось для мене оперета це ось так. Свого часу ідейною натхненницею Штраус-концерту стала диригентка, а на сьогодні вже народна артистка України Оксана Мадараш, яка разом із художнім керівником Богданом Струтинським почали нову музичну історію київської оперети. Навколо Штрауса стільки ареол і загадковості, і історичної, його спілкування з видатними людьми, і наскільки він брав видатні твори, їх популяризував. Тобто це була певна індустрія такого часу, і вона підіймала настрій в найважкі часи. Протягом 10 років зі сцени музичного театру лунають нові мелодії блискучих вальсів, польок, веселих кадрилей та приголомшливих фантазій. Музика, яка понад півтора століття захоплює увесь світ завдяки симфонічному оркестру, балету, хору та вокалістам, переносить глядача у чарівну атмосферу віденського балу. І сама Оксана Мадараш з особливим натхненням і бажанням займається постановкою номерів, підбирає програму, проводить репетиції. Вражає і той факт, що якщо зазвичай у концертах кілька диригентів, то в цьому новорічному пані Оксана сама веде артистів від початку і до кінця. Диригентка перебуває у постійному пошуку нового, неповторного звучання, яке магічним чином зачаровує глядача. Спочатку я відкриваю їх для себе. І коли я їх відкриваю і мені надзвичайно подобається, то я вже думаю, як будувати програму і як її підлаштувати під перше презентаційне оркестром відділення. Ми стільки вже переграли гарних полік і маршів, і вальсів, але ми не стоїмо на місці, і кожен рік ми відкриваємося більше нових і нових творів. Триватиме ювілейний концерт по 24 грудня у Національній опереті України. Микола Полосін, Олександр Раскевич, телеканал «Київ».